я би сказав, що я не перший сотник, я вже був другий сотник, але якщо із довготривалих сотників, то я може і перший. Сотником я став посередині грудня і до 23 лютого я був сотником. Періодично мінявся, їхав додому, тому що я і депутат Новоселицької районної ради, мусив бути на сесії, коли там приймалися якісь рішення. Ну і висловлював позицію взагалі як представник територіальної громади на сесії. От. Сотня наша формувалася, коли була сформована і більш-менш працювала, починаючи від мого керівництва, то до нас приїжджало дуже багато людей, і в нас були чіткі правила, які називалися правила поведінки в Палаці Свобода. Там було декілька пунктів. Один саме такий гарний пункт, який мені подобався, це не вживати алкоголь. Дуже багато людей, які приходили, коли читали цей перший пункт, то вони просто лякалися і просто до нас не приходили. Але всі люди, які були в нашій сотні, дуже гарно себе показали. Що саме головне, мені здається, це для всіх був екзамен на людяність. Наша сотня займалася всім, чим можна було на революції. Жінки робили канапки, працювали на кухні, наші чоловіки, як і молоді, і похилого віку, були як і на барикадах, як приймали участь у всяких пікетах, мітингах, у всіх публічних акціях. Тобто, щоб сказати, що десь Буковинська свобода не була задіяна, такого не можна сказати. Щоб сказати, щоб хтось із Буковинської сотні не був чимось зайнятий, щоб працювати, такого теж не було. У нас всі були чимось зайняті, і кожен відчував себе, що він є частина тої великої революції, яку ми вже відбули. Наші люди активно, можна сказати, без страху йшли на ті події, які відбувалися. Наприклад, 18, 19, 20 числа. Мені дуже приємно те, що наші буковинці жодний не покинув такі страшні події. Найстрашніші події, я не знаю, чи то було чи 20-го, чи то було 18-го, тому що в кожного своя думка. Наприклад, 18-го біля Верховної Ради дуже страшно було вирватися з того ментовського полону і добратися до Майдану. Всі наші майданівці знали, тобто із сотні розуміли, що найбезпечніше місце на Україні – це є Майдан. Взагалі Майдан – це була маленька така країна. Коли я був на Майдані, я себе відчував не просто як вдома, як в своїй давній сім'ї. У мене там скрізь були знайомі. Ми завжди ходили в гості до представників УДАРу Чернівецького намету, до представників Батьківщини. Більше всього ми працювали, звісно, нам подобалось працювати це з УДАРом, тому що там теж були такі люди, які ми їм допомагали, вони частково нам чим могли допомагали. Наприклад, були такі часи, коли 20-градусний мороз, і більше було це, коли на Водохреще і тому подібне, то наші люди, мені теж це дуже сподобалось, коли ми стояли біля сцени, не дивлячись на те, що це не армійська була дисципліна, але люди чітко відстоювали той час, який вони мали відстояти. Тобто було завдання відстояти 2 години, вони стояли, не дивлячись на те, який був лютий мороз. Ну і, звичайно, я би, користуючись можливості, хотів би подякувати всім нашим тим революціонерам, які були разом зі мною, які ми пройшли цей нелегкий шлях. За весь цей період, коли я складав списки, я підрахував, у нас в сотні було більш ніж 1200 людей. Це ті люди, а, до речі, один із нюансів, який у нас був в Палаці Свобода, люди, які приїжджали в Київ, вони мали бути мінімум 3 дні разом з нами. І люди, які приїжджали спочатку, казали, та я на 3 дні, але залишалися на місяць, на 2, ну і хто до перемоги. Коли я знаходився на Майдані в Києві, мені зателефонували, щоб я приїхав 24 числа,
о 4-й годині вечора мені зателефонували, щоб я приїхав терміново до нас, повернувся в Чернівці. Для того, щоб допомагати нести чергування, у нас в Чернівцях, в міськраді, в облраді, вірніше, перепрошую. Тому що наші люди зайшли в обласну держадміністрацію для того, щоб виразити свою непокору до тодішньої влади, яка в нас була тоді, на той момент наша влада. От. Ми зайшли туди, щоб вийшли. Я наступного дня в 5:30 ранку я вже був тут на місці. От. З того дня я чергував, особисто я і створював також групу наших людей, збирали, які зголосились люди самі, нести чергування у нас в обласній держадміністрації. От. І по вулицях також люди нас чергували по малому периметру і по великому периметру. Тобто малий периметр у нас складався з якого? Які обов'язки? Ми чергували навкруг ОДА, будинку ОДА, вірніше, і Майдан, який у нас знаходиться в нашому Чернівці, в Чернівцях нас. От, вибачте, я хвилююсь трошечки, вперше виступаю на телебаченні. Але справа в тому, що не те, що людина хвилюється, а те, що людина робить, яку роботу вона виконує на даний момент, на даному етапі. Ми несли чергування як тоді, так ми несемо і зараз чергування, ми не переставали функціонувати. Ми функціонуємо і зараз. Ми несемо чергування, несли чергування в обласній держадміністрації. Потім, коли ми залишили обласну держадміністрацію, ми перейшли в наметове містечко біля пам'ятника Шевченка, розташованого, яке в нас було знаходилось. Розмістили ще один намет, дякуючи людям, які нам допомогли з МЧСу, надали нам свій намет, тому що нас людей було більш ніж достатньо, і ми не могли всіх де розташувати. І люди щодня до нас приходило, я не можу навіть назвати вам яку-то кількість конкретну, скільки людей до нас приходило щодня. Дуже багато людей приходило, несло чергування. Ми несли чергування і несемо, надалі також продовжуємо чергувати з патрульно-постовою службою, службою ГАІ по місту, службою ГАІ по області, з лінійним відділом міліції на Железнодорожному вокзалі, ми несемо чергування. У нас є дуже багато корисних справ зроблених сумісно, які ми зробили. Дуже багато справ є, які подаємо затримань людей, які рухались в автомобілі в нетверезому стані. З моменту нашого заснування ми зробили великий крок по військово-патріотичному вихованню і не тільки. При сприянні управління молоді і спорту, також при сприянні голови обласної державної адміністрації Ванзурика, ми зробили план по підготовці громадських організацій до підготовки військової. Також при сприянні вищесказаного були проведені налагоджені зв'язки з школою міліції у Садогорі. Ми їздимо стріляти, проводимо стрільби. На даний момент з мілкокаліберної зброї, а в подальшому будемо стріляти вже в Сторожинці на полігоні з зброї АКС-74. Також по закінченню, ще хочу сказати, що по закінченню бойових дій в Києві до нас почали приїжджати люди з Києва. Так як ми були ще біля Шевченка, вони приїжджали і поселялися до нас в палатку. Вони додому, так як не могли йти, вдома не могли перебувати, тому їм потрібна була допомога. Допомогу нам дуже велику надали психологи, які працюють дотепер з ними кожного дня, психотерапевти, які проводять з ними роботу. Вже хлопці більш-менш почали відходити від цього всього, хоча були там страшні кадри, хлопці приїжджають, розказують просто жах. Також були наложені зв'язки з військовим комісаріатом, ми там пройшли медичну комісію. До нас звертається багато студентів, багато різних людей, які військову службу так як таку не проводили, але ми почали вже більш-менш підготовку до військової служби. Все вище сказане є великим кроком в майбутнє, але ми не думаємо зупинятися на цьому. І тому ми маємо намір продовжити нашу діяльність і закликаємо всіх небайдужих приєднатись до нас.